Славутичани нерідко користуються послугами «Укрзалізниці», аби дістатися сусіднього Чернігова. Серед них і ті, хто користуються пільговим перевезенням громадян. Зокрема, серед славутичан 8 тисяч пільговиків, сплачувати за перевезення яких мала би держава. Та у 2016 році цей обов'язок переклали на місцеві бюджети. Хоча, якщо детально розібратися в цьому питанні, місцевий бюджет не зобов'язаний це робити, є лише рекомендація внести ці витрати до міського бюджету і оплачувати пільговий проїзд по можливості. Відтак, в останні роки з початком нового року все частіше керівництво «Укрзалізниці» намагається зіграти на хвилі обурення славутичан, тим самим натиснувши на місцеву владу. Мовляв, не платитимете за пільговий проїзд, скоротимо кількість електропоїздів. А що ж місцева влада, запитаєте ви? Насправді ж Славутич готовий сплачувати за пільговий проїзд своїх мешканців. Але за єдиної умови, що якість надання послуги від перевізника, в тому числі і стан вокзалу та електричок, буде на гідному рівні. В 2018 році з рахуваннях численних звернень славутичан щодо якості таких перевезень відбулася зустріч міського голови з керівництвом, з представниками Чернігівської філії «Укрзалізниці» щодо тих претензій славутичан, побажань щодо якості перевезень. Це перш за все стосується стану будівель, споруд, перонів, підземного переходу залізничного вокзалу в Славутичі. Було досягнено домовленості, що хоча б якийсь обсяг робіт по ремонту цих споруд буде зроблено ще в 2018 році. Однак жодних дій з боку залізниці не було вжито. У 2019 році було повторне звернення міського голови до керівництва «Укрзалізниці» щодо необхідності проведення таких робіт, оскільки це впливає на безпеку пасажирів, славутичан, всіх, хто користується послугами залізничного вокзалу Славутич і «Укрзалізниці». На що було отримано відповідь, що всі роботи наприкінці року, що всі роботи виконані, виконано ремонт перонів, бетонування тріщин, забезпечено належний стан підземного переходу, що туалет миється дезінфікуючими засобами не менше 4 раз на добу. На практиці ж ми бачимо занедбаний стан вокзалу, перонів, санвузлів. Плитка, що в будь-яку хвилину може впасти на голову. Повна темінь у підземках, незважаючи на те, що підлога тут руйнується, як власне й стелі, й перони, й опори перонів. Санвузол брудний, все ржавіє та тріщить по швах. І це при тому, що щороку Чорнобильська АЕС сплачує чималі суми за перевезення свого персоналу, який щодня зустрічає перон в аварійному стані. В публічному просторі є договір між ДСП «Чорнобильська АЕС» і акціонерним товариством «Укрзалізниці». Ну, це за 2019 рік, і на 2020 рік також такий договір буде укладений. Ціна договору – 58 мільйонів 828 тисяч гривень за 2019 рік. 58 мільйонів. А залізниця говорить, що ми не компенсували їм 230 тисяч. Скажіть, будь ласка, в 58 мільйонах можна знайти 20-30 тисяч, щоб хоча б ці з вами випадки, які ми бачили в підземному переході, стан перону, привести їх до ладу і зробити пересування і користування залізничною станцією безпечною? Я думаю, що можна. Міська влада намагається знайти порозуміння з керівництвом «Укрзалізниці» і при цьому покращити послугу перевезення для славутичан. По-перше, міський голова звернувся з листом до Міністерства інфраструктури, безпосередньо до пана міністра, щодо з проханням втрутитись в ситуацію і не допустити скорочення кількості маршрутів по залізничній станції Славутич. Також такий лист буде направлений на керівництво акціонерного товариства «Укрзалізниця». Крім цього, буде підготовлено звернення до адміністрації ДСП ЧАЕС
щоб вони звернули увагу на умови договору, а договором між Чорнобильською АЕС і Укрзалізницею передбачено, що залізниця зобов'язана, це зобов'язання залізниці, утримувати, надавати якісні і безпечні послуги, утримувати будівлі, споруди, платформи, підземний перехід залізничного вокзалу в місті Славутич в належному технічному стані. За невиконання цих зобов'язань передбачено штрафні санкції. І ми будемо наполягати на тому, щоб Чорнобильська АЕС проаналізувала умови договору і звернулася з вимогою щодо сплати таких штрафних санкцій на користь підприємства. Тому що це, перш за все, безпека руху до місця роботи тисяч персоналу. І також до профспілкового комітету буде направлено таке звернення. Це також в їх повноваженнях забезпечувати безпеку умови праці на підприємстві, а вони починаються з початком руху до місця роботи. Наразі підтверджень про скасування електропоїздів немає, і Славутич продовжує боротьбу за якісне надання послуг перевезення від Укрзалізниці. Та якість послуг, вона просто принижує гідність і славутичан, і впливає на безпеку користування послугами Укрзалізниці. Ми не можемо на це просто так спостерігати. І ця позиція, що спочатку ви компенсуєте, а ми потім зробимо, вибачте, ми повинні спочатку отримати послуги, а потім розмову вести про компенсацію.